Ища, в мире Господа ви помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хори нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Весь я Боже, чисто живо, свято, славно, водичись в нашу Богородицю, пресну Діву Марію, су всіма святими, пом'янувши самі себе, і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо. А на завершення синоду вона, як цариця неба і землі, прийшла у поход єгуцями міста Лева та разом з народом славила ім'я свого Сина і нашого Спасителя та випрошувала Божої милості для нашої України. Папа Франциск у булі обуча милосердя, про яку вже тут згадував теж парох, якою він проголосив оцей надзвичайний святий рік Божого милосердя, говорить, що ім'я Бога – це милосердя. А про дії милосердного Бога, який бажає добра і спасіння кожної людини, він дуже чітко говорив в чищі світових днів молоді в Кракові цього року. Та так багато нашої молоді, яка і тут прибула, там було присутньою. Папа у своїх промовах часто відкликувався до милосердної любові Божої Матері, щоб ми, вдивлячись на її життя, на її поставу, вчилися саме, чим має бути наше християнське милосердя. Папа Франциск в поставі Марії вбачає три характерні риси, які мають бути і основою нашого життя, а якого прикметою має бути милосердна любов. Любов, якої маємо саме вчитися від цієї, яка відкриває нам двері спасіння. Ці прикмети милосердної любови Марії – це слухання, рішення та діяння. Запам'ятайте добре. Слухання, рішення і діяння. Перше – слухання. Марія вміє слухати Бога. Тут не йдеться про звичайне слухання, але про слухання, на яке складається її вразливість, її диспозиційність бути знаряддям в руках Бога. Дорогі, подивімося сьогодні на нас самих. Ми не раз слухаємо голосу Бога. Ми не раз слухаємо голосу наших ближніх. Але так насправді ми їх не чуємо. Ми є глухі. Бо нашу любов прикриває наш егоїзм і наш гріх. Та страх відкритися на Божі діяння в нашому житті. Нам треба наново вслухатися в Божий голос. І з вразливістю Марії прийняти його. Друге, рішучість. Мої дорогі, рішучість Марії – це відвага відповісти на Божий заклик. Марія, коли вчула слова ангела, приймає рішучий для її цілого життя вибір. Ця рішучість вміщається в її слова. «Оце я, Господня слугиня, хай мені станеться згідно з Твоїм словом». В нашому житті ми не раз стоїмо перед викликом прийняти рішення, але часто сковані власним страхом, боїмося, відкладаємо все на пізніше, або чекаємо, щоб хтось за нас прийняв це рішення. Боїмося вийти з власної оселі нашого егоїзму. Або, як досадно сказав папа до молоді, боліємо вигідно сидіти на канапі з нашим смартфоном в руках або перед телевізором.
і цілий світ нас не цікавить. Постави Марії, бачимо слід Божого діяння. Марія йде до Єрусалима не тому, щоб її похвалити, але йде, щоб бути видатною, щоб служити. І саме з тому виході зі свого дому, зі своїх обмежень, з огляду на любов, яку вона мала в своєму серці, Марія до Єрусалима несе це, що має найцінніше, і що кожен з нас може найцінніше дати другій людині. Дати себе. Дати себе, мої дорогі. А ми чекаємо, звичайно, щоб інші дали нам себе, свій час, приділи нам свою увагу, були старанні, уважні до нас, помагали нам. Ми на це чекаємо. А не хочемо того самого дати іншим. Марія дала себе. Дорогі у Христі, і ми тут зібрані, в цьому біобірському санктуаріуму стоїть Матері Божої. Вчимося від неї, от цієї милосердної любові, яка дозволить нам самим статися з наряддя милосердя в руках Господа. Він саме, через приклад своєї Матері, запрошує нас, щоб на ново слухалися в Його Слово, прийняли властиве рішення, яке докорінно змінить нас самих, змінить наші родини, наші парафії та весь наш Божий люд та допоможе нам увійти на дорогу Божого діяння. І на кінець. Папа проповідь, яку виголосив в часі світових днів молоді, яку говорив в ладівниках до священників та до осіб богопосвячених, сказав дуже сильні слова. Слова, які я хотів, щоб ми всі віднесли до себе. Нехай нам. Тому що помагає Мати Божа. Нехай наша Мати Милосердя вчить нас пікуватися ранами Христовими в наших братах і сестрах. Тих, яких знаємо, яких не знаємо. Тих ближчих і далеких. Хворих і втікача. Тому, що несучи поміч тих нашим. Тобто, коли ми будемо насправді втілювати Отцю, оце Боже милосердя в нашому житті, тоді будемо віддавати честь терплячому тілу Христовому, присутньому в наших братах і серцях. Отже ж, нехай Марія, мати нашого Господа, яку ми тут сьогодні разом як один Божий народ, зібрав у церкві, яка не обмеже перестраждала, але ти стояла за дяки любові, милосердній любові, помагає нам віддати себе до кінця. І навчить нас нести ярмо одні одних, щоб ми, говорю ще раз, як справжні брати і сестри, жили у спільноті цього цієї спільноті, такі на ім'я Українська Греко-католицька Церква. Слава Ісусу Христу!
пред Ваши Господа ми преклони. Преклони, Господи, Духа Твої, вислухай нас, Ти, що моли отданчки, а владя Христа Твого святим, і благословичи нас, що преклоненням своїй шеї знаменують повинування Тобі, і спроби нас сповнитися Твого свячення прийняттям цієї води, нехай буде вона нам на здоров'я і душам, і тілом. Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу посилаємо з єдинородним Твоїм Сином, з пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Спаси, Господи, і благослови, Господи, Слушайте, сидайте в этом.